Христос хрещається. Вітаю, друзі, звати мене Дмитро. Напишіть в коментарях, як ви відповідаєте на таке вітання День Водохреща. Дуже цікаво, як в вашому регіоні відповідають на Христос хрещається. До речі, хто не підписався на цей канал, обов'язково підписуйтесь. Буде багато цікавого і корисного. Значить, зараз я знаходжуся у Львові біля ратуші. Щорічно на водохреща проводиться хрещення води всіма церквами разом, об'єднано. Ось на цьому місці, як правило, стоїть великий бат, і сьогодні обіцяли, що він буде стояти, і дивлячись по те, що є тут на крутиці, напевно, все-таки вона тут була. Як насправді відбувається, чому в цьому році не було офіційного водохрещення, офіційного священня води, тому що в зв'язку з коронавірусом ввели обмеження з масовими заходами. Хоча не дивлячись на це, всіх ставочих концерцях є можливість відбувається, а тут в центрі масово. Як відбувається зазвичай, ви можете подивитися, прийдя по посиланню вам в ручку вашу верхню, вам в ручку вашу. А зараз давайте просто подивимося, як живе останні дні свят. І, до речі, підпишіться, хто не підписався на цей канал, пишіть коментарі, як сподобають вас, вашому місці, вашому цьому. Буду вперше. Сьогодні, а ось тільки що пішли до Житомира, почали свій. Послухай.
Така, друзі, прогулянка по вуличках Львова. Буде ще далі прогулянка, але це відео мушу закінчити, тому що десь хочемо зайти попити каву. Дивіться, підписуйтесь на цей канал, пишіть, гуляли ви у Львові чи ні на новорічні різдвяні свята. І прогулянка Львовом ще буде, також будуть інші теми. Заходьте вперед, дивіться все цікаве на цьому каналі. Бажаю успіхів вам, зі святом щось!